Імпровізований склад для гуманітарної допомоги місцевим. Друзі-волонтери не залишають та часто привозять продукти, говорить староста сіл Лимани та Лупареве Наталя Панашій. Скоро він був забитий картошкою, цибулькою, тут були ящики з макаронами, трошки залишила ось муки, макарошок, ну і дитячі памперси, тому що вдруг комусь щось треба. А так стараємося не затримувати, роздавати все по максимуму, щоб воно в мене не портилось, бо його нема просто де тримати. Вперше із допомогою приїхали в Лимани волонтери благодійного фонду «4UA». Поспілкувалися з селянами, знатимуть, що привезти наступного разу. Привезли продукти першої необхідності, ріс, макарони, сахар, там, все таке. І після увиденого, услышаного, ну, будемо старатися по максимальному допомогти людям. Я був здесь пару недель назад, здесь ще була більш-менш, якщо можна назвати, мирна життя. Зараз кожен другий дом уничтожен, і люди сидять в підвалах. Особливо жалко дітей, і я от зараз узнав, що недавно здесь жінка родила, і здесь новорожденним дитином знаходиться під авіа, ну, під арт-ударами. Гуманітарної катастрофи тут немає. У селі Лимани магазин працює, на відміну від сусіднього Лупаревого. Гуманітарку їм відвозитиме староста. Магазини наші ось повні. Скрутне становище зараз на дачах. Тому ця волонтерська допомога поїде за мною на дачі. І село Лупарево, бо там закриті два магазини, там складніше. Допомогу порівну розподіляють по пакетах, потім везуть в сусіднє село або роздають на місці. От цю коробку. І це в нас виходить гуманітарний пайок. От. От так. І отак складаю велику коробку. І роздаємо, розвозимо потім. Кожен раз, да, пайки різні. Зараз торби ще більше куплю. Ні, кажу людям, беріть свої торби. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.